Бедевлянська громада отримала нову сільськогосподарську техніку від ПРООН. Нещодавно громаді передали сучасний повнопривідний міні-трактор. В рамках реалізації проєкту посилення стійкості громад у регіонах України в результаті співпраці Бедевлянської сільської ради та програми розвитку ООН Бедевлянська територіальна громада отримала новий трактор в цьому проєкті. І дуже дякуємо партнерам УНДПР України, ПРООН Україні за нові можливості, які нам надали для нашої громади. Оскільки міні-трактор багатофункціональний, то у громаді планують використовувати його у всіх населених пунктах для обробки ґрунту, для покосу трави, прибиральних робіт на прибудинкових та придорожніх територіях. У нас є комунальна служба. Вона займається благоустроєм нашої громади. Трактор ми використовуємо для збору сміття по узбіччям. Плануємо закупити косілку, косити узбіччя, ремонтувати дороги десь, як кажуть, ямкові ремонти невеличкі робити, возити воду. У нас є гірські села, де літом у засуху не вистачає води питєвої або... З настанням весни зростає обсяг польових робіт. Працівники комунальних служб мають більше завдань з підтримки благоустрою у громаді. І тепер завдяки новітній сільгосптехніці доглядати за благоустроєм громади буде простіше. Нещодавно у громаді провели акцію «Чисте узбіччя», до якої охоче долучилися наші освітні комунальні установи. Вчителі були долучені до цієї акції з метою благоустрою нашого села, а також забезпечення екологічного стану, бо на даний час екологія в страшній небезпеці. Тож ми всі розуміємо, як потрібно починати і що потрібно робити. Серед школярів часто проводять просвітницькі заходи з метою турботи про екологію. Наші і жителі громади, і наші учні також мали бажання жити і старатися для покращення нашої громади. Даний транспорт дозволить підвищити якість надання послуг мешканцям і розширить технічні можливості. Надалі міжнародну співпрацю планують продовжувати з метою розвитку громади.